Imię Ojca i Syna i Świętego Ducha. Amin. Chrystus woskres. Chrystus woskres. Цей період після Пасхальний кожного дня чуємо то Євангеліє від Євангеліста Івана. Знаєте, воно відрізняється від Євангелії, від тих інших євангелістів, бо воно є трошки пізніше писане, і наш євангеліст, то Іван, старається якось акцентувати ту увагу про місію нашого Спасителя, Ісуса Христа, Сина Божого, тут на землі, трошки з іншої такої точки зору. Почуємо в сьогоднішньому тому Євангелії, що наш Спаситель приходить до того храму, починає пояснювати то Писання і починає відкрито говорити до тих людей, які то все слухають, до тих, які радо то приймають, і до тих навіть, які не радо приймають, а лише приходять для того, щоб послухати Ісуса і знайти якусь помилку в Його навчанні для того, щоб засудити, Він відкриває про себе ту тайну. Він відкриває ту тайну, що Він є тим Сином Божим, Сином Отця, який приходить тут, на цю землю, для того, щоб відкрити для людей ту сутність Божу. А ще більше, через ту всю науку, через Писання, Він відкриває саму людську природу і натуру. Бо чуємо, що наш Спаситель починає говорити в тій дискусії про той закон Мойсея. Закон Мойсея був даний народові, або і навіть через Мойсея були передані ті заповіді. Закон був написаний для того, щоб організувати уже той вільний народ по якимось таким божественним принципам, для того, щоб він жив правильно, чесно, і щоб поміж тими поганськими народами він відрізнявся від інших, але ще більше той закон Мойсея, як вони називають, був даний для того, щоб поміж людьми по-справжньому панувала та любов. І чуємо, що наш Спаситель відкриває їм правду. Він говорить, що ви знаєте закон Мойсея, ви ті зовнішні приписи дотримуєтеся, а хочете убити людину за те, що вона робить добрі діла. Лиш просто не в той день, коли би їм то хотілося, або не так, не в той день, коли інтерпретували, що можна робити добрі діла. Знаєте, знання закону чи знання заповідей, коли воно є без любові, воно є гірше для самої людини, бо якщо не має любові в тому законі, то тоді буде той закон лише спричиняти недобрі діла, буде вибивати з колії, яка веде до спасіння, і той закон уже замість того, що приносити полегшення для серця і душі, буде лише приносити страждання, як тим людям, які знають той закон, і проти якого люди використовують. Ну, знаєте, і в теперішній час ми знаємо багато церковних приписів, ми знаємо ті всі заповіді, ми знаємо дуже і дуже багато. Але потім, коли приходить той момент спокуси, по відношенню до наших ближніх, по відношенню навіть деколи самих до себе, коли той закон порушується або не виконується той припис, як ми собі його захотіли виконати, чи може його інтерпретували, і тоді з нашого серця виходить все то, у чому немає любові. Тому старайтеся не тільки знати ті церковні приписи, не тільки їх розуміти, інтерпретувати, але й жити тим законом любові, який дарував нам сам Син Божий на тому Христі, щоб відкупити усіх нас від гріха і диявола, а ще більше подарував нам воскресіння із тої своєї безмежної любові. Тому просимо Господа Бога, щоб у сьогоднішній день ми в тих своїх молитвах, коли будемо просити Господа Бога за щось, щоб ми в першу чергу знали Йому подякувати, що ми знаємо той закон, закон любові і ті заповіді любові, яких ми покликані, які ми покликані виконувати. Просимо також у Господа Бога, щоб ті зовнішні якісь, може, фактори не впливали на виконання тих заповідей любові. Просимо також у Господа Бога, щоб ми хотіли їх виконувати, мали бажання, навіть тоді, коли воно
буде зачіпати той наш егоїзм чи нашу гординю. І просимо дуже і дуже Господа Бога, щоб Він відкривав нам тайну про нас самих, щоб ми мали бажання і прийняти в то своє життя. А коли приймемо ту правду, істину про нас самих, тоді легше буде приймати по-справжньому, хто такий є Господь Бог у моєму житті і чому та воля Господня є найкраще, що лише може бути для мене і для спасіння моєї безсмертної душі. Амінь. Христос воскрес!